Патріот, воїн, захисник у Рівному прощалися з українським військовим з позивним «Ромель». У січні почав здобувати військові навички, потім захищав Україну на передовій. На жаль, 26 вересня життя герою обірвалося на Донецькому напрямку. Десятки рівнян зібралися на Майдані Незалежності у Рівному, аби попрощатись. Майдан Незалежності у Скорботі. До Небесного війська доєднався український військовий Ервін Засанський. Десятки рівнян вклонили голови перед героєм. Ервін народився у Рівному. Тут навчався та працював на різних роботах. Був столяром, сантехніком та шліфувальником. Захоплювався футболом. Навчався спочатку в 12-й школі, потім перейшов в 11-й школу, закінчив школу і після школи зразу пішов на роботу. Як кажуть, у нього дуже золоті руки, бо в свою чергу він займався сантехніком, був столяром і дуже був патріотично налаштований. Коли розпочалася повномасштабна війна, Ервін не міг бути осторонь. З перших днів чоловік пішов до військомату. Та спершу його не брали. Проте Ервін і надалі приходив, аби його взяли до лав ЗСУ. Він сказав, що треба щось міняти в цьому житті. І почав дуже до того готуватися. І, в принципі, він виконав те, що сказав. 4 січня цього року Ервіна взяли до війська. Спершу проходив навчання, далі поїхав у зону бойових дій. Захищав Донеччину від окупантів. Там 26 вересня, виконуючи бойове завдання, герой загинув в селі Олександрівка. У нього найцінніше це було життя. І це життя він не пожалів заради того, щоб захистити своїх ближніх. І ми віримо, що ця жертва, яку він приніс заради свого ближнього, заради кожного з нас, вона не марна. Друзі Ервіна згадують його як надзвичайно добру та розумну людину. Не можуть повірити, що їхнього товариша більше нема. Я ніколи не міг подумати, що війна забрала його життя. Він так сам пішов, куди він захотів. Я його бачив останній раз, як він приїжджав. Він взагалі дуже сильно змінився. Він взагалі став мужиком. Капець. Я не знаю, чи війна, чи це час так змінює людей. На прощання з героєм прийшла матір австралійського військового Сейджа О'Донела, що загинув, захищаючи Україну. Роксен Воц прилетіла з Австралії в нашу країну, аби поспілкуватися з друзями сина. Каже, співчуває кожній матері, що втратила свого сина, адже сама знає, як це важко. Я, звісно, цілком розумію біль цієї матері. І не дивлячись на те, що церемонія відрізняється. Я відчуваю, як болить серце, дивлячись на це все. Це така величезна жертва. І з одного боку, це честь для мене бути тут. А з іншого боку, це знову ж таки повертає мене в той сум і розбиває мені серце. Я сподіваюся, що війна, цей конфлікт в Україні скоро завершиться. І нарешті люди перестануть втрачати близьких. Ервін Засанський був справжнім патріотом України. Ще з 2014 року він мріяв завершити війну і вернути окуповані території. Після загибелі героя його мрію щоденно продовжують втілювати в життя українські військові. Владислав Стецюк, Павло Стецюк, новини Рівного.